Людина знімає куртку, вдіває робочу. Щось мені підказує, що зараз мішок буде летати. Так чаю хоче солодко, що бігом біжить. Пішов на варення вже переробляти. Ось і переможець вашої області. Як звуть? Іван. Іван. Іван знає, що солодке життя буває тільки після важкої чоловічої роботи. І забирає додому під ваші області 50 кілограм цукру.